захисту вітчизни. Ми розкажемо вам. Все приступаємо, все лишнє. Розкажи, як люди носяться. Так ладно. На шиї. На шиї. Знаєш як? У нас давним-давно напала Росія. Вже 8 років війна йде у нас. А ми захищаємо свій дім. І тому зараз всі ці хлопці, які зібралися, прості хлопці, стали резервістами, в яких є патріотичний козацький дух, і вони знають, що робити. Зараз зупиняти ворога. Слава Україні! Вчили поворот спина к спине. Росія – це такий всемирний гвалтівник, безпредельщик, якщо можна так сказати. Бандюки, які не знають ні честі, ні совісті. Якщо Путіну, скажімо так, нагадують на своїх, то чужих йому тим більше не жалко. Йому, для нього люди – це сміття, що свої, що чужі. Кого в нас більше пузо, чи в мене? Ну, давайте поміряємо. Якщо в цілому, то не можна це все вирівняти, сказати, що це однаково. Там гірше, там краще, як, наскільки я знаю. Якщо ще сьогодні вночі обстріляли Васильки, якщо ви знаєте, ГСМ, це ж усе все. Ну, це такі точкові удари, викидають ДРГ, десантників десь в полі, малими групами спеціалістів, які хочуть розширити плацдарм для вторгнення основних сил. Так точно, так точно. Від кінчика носа до мочки вуха. Не додумався, але навіть використовують ці дорожки. Дивіться, кажу вам, саме головне ні, справа не в тому, справа не в тому. Заважати, ви не зможете. Жгут на плечі викладаєте. Така от закльопочка. Фіксат. Допомога люба поможе зараз іменно люба малеч. Що зброєю, що людьми, технікою, ну, любим. Всім спасибо вообще. Помагають люди іменно згуртовані, да, зібралися. Що мені ще подобається, що люди згуртовані, зібралися блокпости свою техніку, не жаліють нічого. Не времени свого і оставляють своїх дітей вдома, там на хазяйстві, як говориться, ідуть і допомагають мішки землею насипати, якби все. Тому що вони розуміють, ніхто не жадав просто того козла, я так скажу, да? Ви думаєте, всі розуміють, про що я говорю. Що він аж сюди так достане. Можна зняти, як розжигати.